Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 12 годину 16 березня. Російські окупаційні війська продовжують стратегічну наступальну операцію проти України. Завдання щодо розгрому угрупувань Збройних сил України, виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей та встановлення контролю над лівобережною частиною України не виконані. Частково досягли мети на Донецькому напрямку, зупинені на Миколаївському напрямку. Ворог намагається здійснювати переміщення додаткових резервів Східного воєнного округу. На південному напрямку командування Збройних сил Російської Федерації відмовилося від посилення угрупування військ на Поліссі додатковими резервними підрозділами зі складу 5-ї загальновійськової армії. На Волинському відзначено ведення повітряної розвідки із застосуванням БПЛА «Орлан-10». У Збройних силах Республіки Білорусь заплановано проведення ротації підрозділів, які виконують завдання з прикриття білорусько-української ділянки кордону. Ворог здійснює спроби відновлення наступальних дій в напрямку на Вишгород. Протягом доби противник намагався просунутися у бік Києва, та успіху не мав. Перейшов до оборони. На Сіверському напрямку противника зупинено. Ворог не полишає спробу володіти містом Чернігів, проте активних наступальних дій не проводить. Здійснює перегрупування військ та намагається організувати логістичне забезпечення. Успіху немає. У напрямку Бровари спостерігається переміщення малочисельних груп техніки окупантів в межах населених пунктів Богданівка та Велика Димирка. Повітряна розвідка позицій Збройних сил України проводиться із застосуванням БПЛА «Орлан-10». На Слобожанському напрямку продовжують блокування міст Суми, Лебедин та Охтирка. Окупанти продовжують здійснювати невдалі спроби блокування Харкова. На Донецькому та Таврійському напрямках в результаті штурмових дій у районі Попасної противник зазнав втрат та вимушений відійти для перегрупування. У районі Северодонецька окупанти провели розвідку боєм. Успіху не мали. Намагаються закріпитися на східних та західних околицях міста Рубіжне. 15 березня армійська авіація противника нанесла вогневе ураження по позиціях своїх військ поблизу населеного пункту Смоляне-Нове. На Волноваському напрямку окупанти намагаються розвинути наступ в напрямку населеного пункту Велика Новосілка. На Криворізькому напрямку ворог здійснює спробу відновити наступ у напрямку населених пунктів Велика Кострома, Мала Кострома та Кривого Рогу. Внаслідок вогневого ураження, завданого підрозділами Збройних сил України, противник був зупинений, зазнав втрат і відійшов на невигідні рубежі. Авіація противника продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури у Київській, Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Сумській та Донецькій областях, активно використовуючи аеродроми Республіки Білорусь та окупованого Криму. У Чорноморській операційній зоні бойовими кораблями здійснювалися обстріли морського узбережжя у районах населених пунктів Лебедівка, Санжейка, Затока та Біленьке. Командування Збройних сил України звертає увагу військових експертів, блогерів та активних користувачів соціальних мереж щодо недоцільності негайної демонстрації наслідків бойових дій, трофеїв та іншої інформації, що може бути використана в інтересах проведення майбутніх операцій Сил оборони. Разом переможемо! Слава Україні!